привіт! Я хочу ознайомити вас із нашими новинками, а саме це вітамінні напої. Напій лимон – це напій, який має аромат лимону із додаванням вітаміну С та D3. Напій мультифруктовий, який має дуже гарний насичений аромат тропічних фруктів із додаванням комплексу вітамінів групи В та мінералів, а саме цинку та кальцію. І також вітамін оранж – це напій, який має дуже гарну, гармонійний аромат апельсину та поєднує в собі комплекс вітаміну групи В та С. Кожен з перелічених вітамінів є необхідним для нашого здоров'я. І саме головне, дбаючи про наших споживачів, ми виготовили напій, який має мінімум калорій та весь комплекс вітамінів, який необхідний для нашого здоров'я. Нехай смакує!